Весняному міні-ярмарку погода не завада. Настрій містянам створюють майстри хендмейду із безлічу різних цікавих виробів. В асортименті прикраси, шкатулки для солодощів, вироби з кавових зерен та мило ручної роботи, яке заповняє майстриня ароматніше та безпечніше за звичайне з магазину. Тут я додаю масла, аромати додаю на будь-який смак, тобто яка, ну, людині, якій сподобається смак, вона хоче, вибирає. І також харчові фарби. Я купляю готову англійську мильну столу, просто вже якби заливаю формочки, є готові формочки і потрохи робимо так. Є і ляльки, які виготовляє пані Наталя. Рукодільниця переконує, що усі вони з натуральних матеріалів гіпоалергенні. Тому і цінова політика відповідна. За одну з таких ляльок доведеться викласти від 250 гривень. Вони, звісно, дорогі, тому що всі матеріали дуже дорогі. Все натуральний, або хлопок, або бязь. Ну, в основному хлопок, бязь, шерсть. Махер, козочка, волосы из козочки. Получается дороговато. Ну как дороговато? Ну куколка получается 10-15 долларов. А для охочих поласувати чимось солоденьким знайдеться свій смаколик. Шоколад та цукерки з різними смаками, печиво та навіть туристичний набір. Ціни демократичні. У нас є шоколад власного виробництва, ми з дружиною робимо цукерки шоколадні, цукерки з сухофруктів, є пастили дуже багато різних видів, казинаки, батончики. Для ярмарок ми ще робимо, ну, інші печенька, плюс банан в шоколаді. Робимо набори для туристів, такі борщ, ну, в походи брати з собою. Борщ, грибний суп, гречку. Ну, ціни доступні для нашого регіону, десь 20 гривень, 30, шоколадки по 50 гривень. І, звичайно ж, покупці уже придивляються до виробів та грають у безпрограшну лотерею, де є чимало приємних сюрпризів. Виграли. Магніт Закарпаття. А що купила? Нічого, просто зіграти в лотерею. Мені взагалі подобаються дуже кавові вироби отам. Минулого року ми з мамою також приходили. Міні-ярмарок триватиме ще до 8 березня, тому кожен ще встигає придбати подарунки для себе та своїх близьких. Тим більше, що відсоток із продажу майстри пожертвують на допомогу закарпатським військовим.